політика в руках кримінального авторитета. За підсумками спільної операції Генпрокуратури і СБУ у Миколаєві затримали 5 людей. І серед них лідера злочинного формування Тітова, відомого в кримінальному середовищі під прізвиськом Мультик. Про це повідомив Генеральний прокурор України Юрій Луценко. Крім того, у відомстві оприлюднили матеріали, які доводять злочинну діяльність Тітова. Зокрема, тиск і вплив на прийняття рішень місцевими чиновниками. Нові подробиці масових обшуків і затримань на Миколаївщині. Поки головний фігурант справи – кримінальний авторитет на прізвисько Мультик Михайло Тітов у СІЗО, Генеральна прокуратура України оприлюднює докази того, що він тримав у своїх руках всю область. Прес-секретар генпрокурора Лариса Сарга на своїй сторінці у Фейсбук поширила запис телефонної розмови кримінального авторитета, який він ніби розмовляє з головою фракції опозиційного блоку Миколаєва Володимиром Фроленком. З запису чути, як так званий Мультик вычитує діючого політика. Нахуй ти таке говориш там, блядь? Так а що я там сказав такого? Я хто тобі сказав, що його не треба трогати, блядь, голова, сука? Нахуй ти умничаєш, Вова, я тебе скільки разів говорив, попридержи своє мнення, ми для чого одна команда, блядь, должны сперва вместе решить, що говорить, а що нет? Или ти один на льдині опять, блядь? Нахуй ти там умничаєш, тепер дзвони, щоб, блядь, стерли це все, блядь. Ты что, не понимаешь, что это тебе закидывают, блядь, такие шняги, ведешься, что придурок какой-то? Ти не забудь, ти не сам по собі. Ця телефонна розмова чудово ілюструє те, як кримінал може керувати політиком обласного рівня, як кримінальний авторитет може тримати всю область, акцентують у Генеральній прокуратурі. Його прізвище на українських і російських сайтах у переліках кримінальних авторитетів. Він – судимий за подвійне вбивство громадянин Михайло Титов, подобіше відомий миколаївцям як Мультик. До речі, на кримінальному жаргоні це невинне дитяче слівце означає галюциногенні наркотики, а не фільми Уолта Діснея. До вчора він тримав Миколаївщину в своїх руках. Нагадаємо, 29 серпня у Миколаєві силовики провели масштабні обшуки серед місцевих депутатів і бізнесменів. Крім згаданого Михайла Тітова, затримали ще 4 людей – Бориса Серафимова, Олексія Пєліпаса, Дмитра Леонова та Олега Коноваленка. Вони зараз перебувають у СІЗО Маріуполя. Тим часом у прокуратурі та поліції заявляють, що це серйозний удар по організованій злочинності у Миколаєві.